всім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Гарні речі, зроблені власноруч, можуть розвивати у вас творчість, вміння працювати над собою. І, звичайно ж, додають настрою. Сьогодні ми будемо говорити з дизайнеркою, яка прийшла до нашої студії. Це Олена Зіміна. І пані Олена не лише створює такі речі, а вона ще їх може створити з того, що вже зіпсувалося у вашій шафі. Наприклад, це вже зносилися, наприклад, ваші брюки. Например, это может быть что угодно. В качестве исходного сырья могут использоваться остатки сырья. Угу. Или какие-то старые вещи, которые по каким-то причинам вы не носите. Или вышли из моды, или из размера вашего вышли. То есть любые абсолютно вещи можно превратить в другую новую вещь. Причем не обязательно, допустим, из платья-платья. Кардинально другую вещь. Так, абсолютно из любого сырья. Мы можем взять ту тканину, яка є в основе той речи, и пошити з неї щось інше. Да, вот, например, рюкзаки. Это были джинсы. Нічого собі, оце джинси були, подивіться, ніколи не сказали, ну хіба що, можливо, можна собі уявити, що це була кишеня. Да, це єдиний елемент, який залишився первоисточником. Ну, подивіться, наскільки гарно виконаний цей рюкзак, наскільки класна річ вийшла. І доволі таки цупка тканина. Нічого з нею не буде. І якщо можна зробити отакі рюкзаки з ваших вже поношених джинсів або з тих джинсів, які вийшли з моди, наприклад, може бути так, що ви були великими, стали трошки менші на розмір або на два. Ілі наоборот. Взагалі так, або так, інакше. Що береться тут за основу? Олена, за основу берется те пожелания, которые у человека, который их будет носить, то есть что туда нужно поместить. Исходя из этого объема делается лекало, то есть, например, это детский там, или подростковый прогулочный рюкзачок, там где кошелек, телефончик, помада, угу. ключи и все. Это мужской рюкзак, который предполагает наполнение серьезное, там должно поместиться очень много, боковые карманы под телефон, под дуже багато зарядные устройства. Це те, що завжди подобається людям, особливо чоловікам. Можна покласти сюди стільки речей, можна отримати Главное, ну, масу задоволення. Где они находятся. Да, то есть это именно вот размер ориентируется на потребности человека. Ну, подивіться, тут і всерединці є дуже багато кишень, дуже класна річ, можна розщібнути, защібнути, покласти всерединку сюди багато чого. Є кишеня, яка тут ось позаду, і ви коли щось покладете, то зможете носити біля себе цей рюкзак, так? І вона тверда, бо вона на твердій основі, да, зафіксована. Вона форму, і дно на дні, в дні присутствує войлок, тобто це дає амортизацію, якщо, допустим, там якісь предмети, фотоапарат або щось хрупке, щоб при неаккуратно поставили, угу. Что, чтобы эта вещь была защищена. Планшет, я дивлюсь, например. Що захищена і ще і нижня частина такого рюкзака прострочено ось таким чином, і це дає можливість вашому рюкзакові отримати додаткове дно. Таким чином ваш рюкзак буде міцним, нічого не станеться з тими речами, які ви покладете. І взагалі ви собі можете уявити, з джинсів звичайних можна зробити ось такий класний, неймовірний рюкзак, носити його міцний, цупкий. І я б ніколи не здогадалася, якби не ось ця кишеня характерна, яка використовується это в класичних джинсах. Це пожелання заказчика, тому от... Примінити цей елемент, щоб от він був. Да. З приводу тих частин, які дуже часто псуються, ну, ми візьмемо, наприклад, за основу такі ручки, чи це в рюкзака можуть бути ось такі шлейки, то дуже часто при необережному поводженні вони можуть вийти з ладу, можуть розірватися. Як ви тут їх пристрочили? Они дивлюся, могут, що дуже міцно. Єдинственна слаба точка – це шов, в який вони встрочені. Сама ручка і самі шлейки не пострадають, тому що вони достатньо прочні. Якщо вони вийшли із строя
путем, то есть вырвана с мясом там из шва, то это легко исправить, шов дублируется, еще раз прострачивается, угу. І все. Ну, я дивлюся, що тут прострочено дуже міцно, і складена тканина в декілька разів, і двійним стіпком все це зашито. Да, тобто це можна... все придає прочність, угу. І, в принципі, ну, не измеряли, но около 10-15 кілограм это все выдерживает. 10-15 кілограм достатньо, достатньо для того, щоб ваш рюкзак був наповненим і щоб він вам слугував досить таки довго. І можна показати і ще і інші менші на вигляд рюкзачки. Це, мабуть, такі дорожні варіанти і більше, мабуть, для дівчаток. Так, це прогулочний, теж... либо для дівчаток, бувають діти використовують, ну, бувають взрослі дівчатки використовують, ну, це чисто прогулочний варіант. Тобто, саме необхідне, от, угу. Хтось клатчі любить, хтось маленькі рюкзачки. Теж з джинсів. Я дивлюсь, що так вже довгенько носили. Видно, що ношені були джинси. М'якенька тканина. Це якраз від да, того, вона що... Так, намного м'якче. Їх можна зробити по желанню жорсткими. Можна. Вот. Но, опять же, это... Ви орієнтуєтесь на свої вкуси. Що хочеться? Хочеться м'яку, уютну річ? Угу. Или таку жорстку, каркасну... От можна как, зробити как її міцною, і тоді вона можна. Буде зовсім іншою. І ось тут теж не складається враження, що це зроблено з джинсів, лише можна шляхом того, що ви подивитесь уважно і побачите, що, можливо, тут десь є елементи, де використано затемнення, чи десь, можливо, трошки там тканина это вже почала. Це рисунок на джинсах, це угу. Не витерта ткань, це іменно рисунок на джинсах. Тобто по центру штаніни була от потертая полоса, як зараз, угу. От, ну, угу. Какое-то время назад було модно. Вот, поэтому подбирається це все індивідуально. Якщо нет каких-то... То есть любые элементы, которые пришли в негодность на ткани, они не используются. Используется только звичайно, живой материал. Потому что, да, потому что потом это надо будет использовать, и оно порвется, ну зачем? Ну, для чого? Труда, так. А таку річ пошити не так-то просто. З приводу таких варіантів, як пошити, як зробити так, щоб ця річ вам довго слугувала. Ну, от, наприклад, ось такий рюкзачок, то він міцніший, він виглядає міцнішим, і ну, він не такий м'якенький, як той. Це, знаєте, мені здається, що це так, на тих, хто любить. В кого джинси схожі якось якимось чином, то можна носити і такий рюкзачок теж до них. І це залежить від ткані. Якщо ткань тоненька, але вона подобається зовні, її можна укріпити. Различными способами, это вопросы технологии. То есть, наприклад, як можна укріпити ткань? Используется дублерин, например, разной толщины, который разную плотность дает. Или какие-то каркасные вещи, там, ну, я не буду сейчас технологические термины упоминать, чтобы просто люди, которые с этим не связаны, не пугались каких-то страшных слов. Но есть основа. Даже просто картон, если использовать. Ну, а тогда... можно подкласти, так? Да, можно подложить и использовать. Но тогда аккуратно быть с влагой, с дождем, то есть, чтобы он не пришел в негодность. Mm-hmm. Ну, в принципе, можно использовать абсолютно любой материал. Я даже слышала, что использовали вот папки файла, там пластик используется. Он достаточно гибкий, и, в принципе, он подходит, чтобы вот формованную вещь какую-то сделать, mm-hmm. и вполне она форму держит и красиво смотрится. Можно зашить її прострочити, і вона так само буде тримати да, вашу форму. Так, вона буде тримати форму, але це, опять же, це від желання. Я думаю, що такі рюкзачки, вони дуже непогано виглядають і без такого каркасу. Сюди можна багато чого покласти, і він міцний, тому що тут теж прострочено декілька складених, не одна частинка да, тканини, слоїв. А тут декілька частин тканини прострочені, і це дає додатковий і об'єм, і дає можливість триматися цьому рюкзачку. Да, безпечність. Так. І форму буде тримати, і безпечність внутрішнім теж. І ваші речі залишаться всі цілими і неушкодженими. Да. Ось такий ще один рюкзак. І ще можна теж звернути вашу увагу на прикрасу. Можна прикрасити, отак вибілити. Наприклад, зробити таку гілочку. Потім сюди наліпити гарних паєток чи камінчиків. Що вам подобається? Що зараз как в моді? Угодно. Хто як любить? Можна цвітними пуговичками розшити, можна камнями розшити, можна вручную вишити, бісером вишити. Тобто це вже... індивідуальне желання. Справді, багато хто, мабуть, хоче зробити зі своїх джинсів ще одну річ, але ж зробити такий рюкзак досить таки непросто.
пошити, прострочити. У вас, мабуть, виходить довго. Ну, я дивлюсь, що довго ви, мабуть, робите таку роботу. Так? Скільки часу? Я таку роботу роблю недовго, але це опит. Тобто, якщо зложити опит і скільки зараз я роблю такий рюкзак, то якраз буде то время, яке перший раз, коли людина бере. Ну, це скільки йому треба повозитись? Ну, день. За день можна пошити такий рюкзачок. Да. Ну, не знаю. Треба навчитися мати гарні лекала, по-перше. Пару років учитися і потім за день зібрати. Точний реально. Крой, бо це ж треба ще точно знати, скільки сантиметрів. Це геометрія, це ну, в пределах школьної програми, але це і плюс опит, прежде всього. Угу. Ну що ж, такі рюкзачки, ми вже побачили, як вони виглядають. А ще у нас є із залишків прикраса. Подивіться, ось така гарна прикраса. Можна приміряти? Да. Так. Угу. Подивіться, ось так виглядає ця прикраса. Прикраса зроблена із залишків шкіри. Не лише шкіра тут використовується, а ще і дерев'яні вставочки. Ось такі гарні. І можна прикрасити свій одяг, свій зовнішній вигляд і виглядати зовсім інакше. Ну, я не знаю, в мене зараз з'явився такий вигляд, знаєте, трошки... Так, я себе відчула іншою з такою прикрасою, але треба розуміти, куди ви будете далі потім іти і з чим воно буде гармонувати. Це театральна річ, дуже красиво смотрится такого роду украшення на в'язаних вещах. Вязаные вещи выглядят достаточно массивно, и ну, летом будет громоздко смотреться именно образ. Uh-huh. Оно легкое, но тем не менее образ будет утяжеляться этим. А когда вязаная вещь, то смотрится очень гармонично. Ну так, когда вязаные... И в таком же стиле можно сделать браслет, допустим, и украшение на голову, чтобы это уже был готовый образ, там клатч, допустим. То есть uh-huh. это остатки кожаных фрагментов разного цвета, деревянная фурнитура. Может использоваться бусинки, но бусинки, если они крупные, щоб їх було видно. Вони достатньо тяжелі. Але досить таки дерево гарно полегче. Це виглядає. Так. Легенько все це можна причепити і не викликає, ну те, що воно таке важке, ото враження це тільки перше хибне враження. Насправді дуже легкий. Оно легке достатньо, угу. Да. Тобто тут залежить ще від кулона. Кулон можна не використовувати, можна просто, можна цвітні полосочки зібрати і буде дуже цікавий образ. Ви шиєте, наприклад, якусь річ. От у вас є клатч, є у вас сумочка. Залишаються шматочки шкіри, ви її порізали, ну, вот, склали і зробили. Тоже по поводу остатков кожи, угу. Туди вони пішли. Вот, наприклад, дві косметички теж использовались. Очень маленькие кусочки, которые оставались. Угу. Ну, вот они так лаконично смотрятся, в принципе, в разном цвете. Дуже вот. Гарні. И тоже можно использовать ошейники для котов. Почему-то мне захотелось вот сделать. Угу. Или для маленьких собачек. Вот. Ой, какие гарні. То есть фурнитура с колокольчиками. Ну, во-первых, слышно, где ваш питомец будет гулять. Во-вторых, они съемные, если начинают раздражать. Їх можна відстібнути. Можна відщібнути. Бачите, тут на кнопочці, тут прищіпнути. Да, тут все відстігується, пристігується. Можна забрати і так да, буде. Буває, що кошка спряталась, угу, в преддверии там каких-то процедур или расчесать. А чи люблять тварини носити ошейники, скажіть? Они начинают играться. Вот сразу вот сколько пробовали одевать, то есть кошка понимает, что это игрушка, угу. И уже все там. Емоції. Ну, вот. Їй треба зняти, мабуть, і гратися окремо, так, щоб да. не на ній вона була. Это если хозяева, допустим, пошли на кухню попить кофе, а животное оставили в комнате, чтобы потом не искать там под диваном, под шкафом, mm-hmm. то есть где-то ее слышно. Ну, в принципе, можно снять. И на улице, когда на прогулке, частая проблема, когда маленькое животное, там, китайские хохлатые, йорки, кошки, они, ну, бывают, заигрались, убежали, чтобы быстрее найти, то тоже полезная вещь. Ну, и тем більше, якщо побачать люди, що є ось така гарна прикраса, да. то будуть розуміти, на этих, що це чийсь котик. Да, можна на цих украшеннях, допустим, написати ім'я животного, телефон хозяїна, щоб це упростило. Ну, це якщо животне вигулюється на вулиці як факт. Є животні маленькі, але вони живуть тільки вдома, і вони не знають, що на вулиці є там життя, вони не виходять нікуди. Якщо на вулиці предполагається прогулка, то дуже удобний аксесуар. Тобто можна внутрі написати телефон хозяїна. Так, можна все зробити, звичайно. Да, щоб це не бросалось в глаза, але, тим не менее, це буде полезно. Очень вещь, вот не дай бог что, и
Так, і ваша тваринка буде захищеною, всі будуть знати, ну, якщо попадуться добрі люди, то вони вам повернуть вашу тваринку. Ось так це все можна зробити. Бачите, із залишків шкіри скільки всього можна зробити. Але ж теж, знову ж таки, питання, як зробити так, щоб воно виглядало ось так гармонійно, як у вас. Треба причепити правильно фурнітуру, закріпити її. І це початківець навряд чи зробить. Якщо людина тільки починає творити і переживает о том, что не получится у него красиво там, или качественно, это можно обратиться к специалисту в любой, ну, или в ателье, или в сапожной мастерской. Фурнитуру установят без проблем, любую, то есть делается заготовка, и потом уже вопрос мастера. Ага, вы сделали заготовку, вы тут прострочили, пішли в майстерню. Да, пошли в мастерскую, установили фурнитуру. Так, є ще і різні засоби, які допомагають налаштувати усе, що вам потрібно. Є такі спеціальні для дірочок, інструменти, да, які можуть... перестегиваються для перестегивания на об'єм. Об'єм різний, допустим, сфінкси більш худі, пушистые кошки більш... У них об'ємна шерсть, поэтому об'єм нужен більше. Вот. Поэтому для регулировки ці дырочки нужны, но и если, опять же, если их нечем сделать самостоятельно, то это помогут в любом ательє. Ну, а як ви думаєте, от якщо людина вирішила займатися такою справою, використовувати шкіру, наприклад, різну, і робити суму, робити там такі от ошейники, наприклад, то, мабуть, інструмент – це перше, що потрібно мати у себе в арсеналі. Да, но самый необходимый инструмент – это хорошая швейная машина. Ну и руки. Все остальное уже на разную, бывает такое, даже я больше скажу, на одну и ту же работу разные мастера используют разный инструмент. Есть какие-то базовые моменты, то есть, допустим, мы ткань не порежем без ножниц, к примеру. То есть все режут ткань ножницами или ножом. Кто-то привык ножницами, кто-то ножом, кто-то кому-то все равно. Вот, поэтому это уже, когда человек начинает что-то делать, он примерно понимает, какой инструмент ему будет комфортен, удобен и так далее. Так, и уже, але треба спробувати. Конечно. И ножиці, и ніж, усе, конечно. Щоб ножниц, зрозуміти, що буде невероятное ваше количество, ножей невероятное количество. Кто-то работает лезвием обычным. Обычным лезвием. То есть тут главное попробовать и понять. Этим нравится работать, этим не нравится. Що вам довелося пройти в своєму житті, аби залишитися у цій справі? Не змінити на іншу. Хороший вопрос. Наверное, все-таки желание творить, неважно из чего, неважно в каких условиях, при каких обстоятельствах. Просто вот в голове возникает идея, и хочется воплотить, независимо ни от чего. Я знаю, скільки у вас ідей. У вас просто їх неймовірна кількість. Ви зробили за своє життя просто, я не знаю, від величезних виробів до маленьких мініатюрних. Просто всього. Сначала хотілося вещь спасати, коли человек обращається, хочеться спасти. Потім ти розумієш, що ти спас, і вещь реально стала красивее, чем була до. І потім уже ідеї одна за другой возникають. Ну, це все в роботі, в процесі. Буває, допустим, я не знаю, каким будет окончательный вид изделия, там, сумка это, или это шуба, или это пояс какой-то, или сережки, или ожерелье. То есть я могу не знать, что я увижу в конце, вот вплоть до того. То есть я делаю, по ходу возникают какие-то мысли, какие-то идеи, и уже от этого... Але хочеться, аби воно подобалось потім. І якщо подобається майстрові, він розуміє, що не дарма витратив час, не дарма витратив інструмент. Да, да, і... приємно слышать, когда... Так. Человек, который будет этим пользоваться, он рад, он счастлив. То есть это мне добавляет эмоций, соответственно, желание дальше продолжать этим заниматься и так далее. Единственное, пару слов бы хотела сказать по поводу, это у нас, мы касались сырья, и пару слов хотела сказать о спасении. То есть бывает такое, что сумка любимая, она целая, живая, здоровая, но где-то зацепили в маршрутке или что-то произошло. То есть можно вот, например, я покажу просто способ изменить судьбу, скажем так. Вот. Есть аппликации наружные и внутренние. Вот это пример наружной аппликации, то есть на ту вещь, которая, вернее, на то место, где какой-то появилась какая-то проблема, пришивается
фрагмент, который вам нравится. То есть геометрические фигури или какие-то... Я скажу, що так, може бути ось так, коли фігури. Ви порвали щось, чи там пропалили, можливо, чи котик пошкрябав вашу сумку. Или упала, там, чем-то намочили, там, хлорка, окислитель, какие-то вот такие вещи. И есть внутренние, ну, здесь не потому, что здесь был изъян, это я так захотела сделать, но вообще можно использовать эту технику, это внутренняя аппликация, она может быть объемной, то есть вот если боком повернуть, немножко видно, что она имеет толщину. Видно, просто що посмотрите. Видно, що таке сердечко, воно как випукле. Прошите, прострочене, і воно має свій об'єм. І тим більше, воно как бы изнутри. Воно, я зараз покажу, як це виглядає. Тут, ну, тут не видно, так, зашито. Але якщо його ось так взяти до рук, то видно, що там всерединці ще одне сердечко є. Тобто воно об'ємне, на щось наліплене. Там об'єм, там можна його більше зробити, щоб воно как бы рельєф іменно вот было так сильно видно. Вот, можно оставить толщину такую. То есть, опять же, это ваше желание, что вы хотите видеть. Очень нравится, особенно подросткам, когда, допустим, сумочка там или рюкзачок, и вот в такой технике выполнено там его имя или любимое слово, название любимой футбольной команды. То есть, зараз, ну, все, что угодно. Насправді, можна багато з чим експериментувати. Дуже дякую вам, що показали таку кількість технік. Сьогодні ми і побачили, що можна зробити з речами, які вийшли вже з ладу, і побачили, як можна налагодити зробити із сумочки вже із вашої улюбленої іншу сумочку, але не менш гарну, ніж була ще до того. Можливо, вона буде вашою улюбленою і зараз, бо на ній з'явилося, наприклад, ось таке сердечко. Дуже дякую вам, пані Олено, бажаю вам творчих успіхів. Спасибо. І надалі триматися і мати таке бажання творити, займатися цією справою. Це дуже добре, що люди не залишають тієї справи, в яку вклали усе своє життя. А у вас з цим усім пов'язано багато різних подій, і дуже добре, що ті люди, які звертаються до вас, залишаються задоволеними. Ну що ж, дякую вам, чекаємо Спасибо у нашій большое. Студії, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.